Як правильно подавати звіт, особливо за перший квартал 2021 року, онлайн, поштою чи занести в податкову, розповідаю у цьому відео. Обов'язково додивіться його до кінця, воно є особливо актуальним, враховуючи те, що електронний кабінет платника податків постійно дає збої. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Як вже всім відомо, зараз за результатом першого кварталу 2021 року потрібно звітуватися вже за новою об'єднаною формою звітності. Зазвичай електронний кабінет платника податків, де можна подати онлайн звіти безкоштовно, не встигає за оновленнями законодавства і досить часто просто немає потрібних форм звіту, або ці форми просто не приймаються або не працюють. Тобто виходить тупікова ситуація, коли безкоштовно подати онлайн звіт, в податкову ви не можете. Приходите в податкову, а інспектор каже, що паперовий звіт вас приймати відмовляється, і виходить повністю тупікова ситуація. Що в таких випадках робити, якраз зараз розповім. Але перед тим, як розпочати мою розповідь, поділюся з вами двома важливими новинами. Як ви знаєте, сьогодні 10 квітня, а це означає, що ми відкрили попередній продаж нашого посібника, настільний посібник для ФОП. Відповіді на всі ваші запитання. Ми там зібрали максимальну кількість практичних життєвих ситуацій, все це детально розписали, вийшло понад 100 сторінок корисної та актуальної інформації. Станом на зараз я залишаю посилання в описі до цього відео, ви можете зайти і вже замовити книжку попередньо. Зараз там діє акційна ціна, ви можете по акційній ціні зробити передзамовлення. 15 квітня я на своєму YouTube-каналі проведу пряму трансляцію, де проведу презентацію своєї книги. Ті, хто купив вже від сьогодні, будуть щодня отримувати по розділу книги і поступово зможуть її читати. Таким чином, до 15 квітня по акційній ціні отримують повністю всю книжку. А ті, хто куплять після 15 квітня, будуть змушені купляти вже книгу по повній ціні. Тому вже зараз заходьте за посиланням в описі до цього відео та робіть замовлення книги «Практичний посібник для ФОП. Відповіді на всі запитання». І друга новина, я коротко розповім, ми вже оновили нашу інструкцію по подачі звіту онлайн через інтернет. Вже зараз успішно можна подати через електронний кабінет платника податків. Теж залишаю посилання під відео. Заходьте, завантажуйте та подавайте собі звіт. Загалом в Україні існує три способи подати звіт. Поштою, онлайн та занести в податкову. Всі ці способи актуальні, жоден зі способів подачі звіту не відмінили навіть в зв'язку з карантином. Подати звіт онлайн можна через електронний кабінет платника податків або, наприклад, купуючи якусь спеціальну програму. Подати звіт поштою можна відправити через Укрпошту. І подати звіт наручно можна шляхом віднесення копії звіту в податкову. Вони поставляють штамп і приймають звіт. Станом на зараз отримую досить багато звернень від клієнтів, які кажуть, що я не можу подати наручно звіт в податкову в зв'язку з тим, що інспектор каже, що більше паперові звіти не приймає. Насправді це грубе порушення інспектором закону. Ніхто не відміняв приймання паперових звітів, ви без проблем можете подавати паперові звіти в податкову. По-перше, коли вам інспектор так каже, можете попросити в нього письмово написати відмову в прийнятті звіту. Зазвичай після цього він вже звіт прийме. Або показати йому статтю 49.3 Податкового кодексу України, де чітко пише, що звіт можна подати наручно в податкову. Коли ви подаєте звіт в паперовій копії, потрібно мати дві копії цього звіту. Одну копію звіту забере податкова, на іншій копії звіту податкова поставить штамп про те, що у вас цей звіт прийнято. Свою копію зі штампом зберігайте. Найбільш насправді поширена форма подання звіту – це безкоштовно через електронний кабінет платника податків. Як я вже казав, він періодично працює зі збоями, але вже зараз по нашій інструкції, яка є за посиланням в підкастці, ви можете успішно подати звіт за результатами першого кварталу для платника єдиного податку. Найгірший варіант, коли у вас не прийняли в податковий звіт, ви не змогли подати онлайн звіт, все одно не треба розчаровуватися. Є ще третій спосіб подання звіту – це відправити звіт поштою. Тут є своя специфіка. Справа в тому, коли ви відправляєте звіт поштою, треба його правильно оформити. По-перше, звіт адресується на вашу районну податкову. По-друге, звіт потрібно відправити з описом вкладення і в описі вкладення написати, що ви відправляєте податкову звітність. Також на конверті я рекомендую написати, що відправляється податковий
податкова звітність, і що дуже важливо, не прострочити. А саме потрібно відправити звіт не пізніше, ніж за 5 днів до дня закінчення приймання звітів за конкретний податковий період. Якщо ви відправите пізніше, ніж за 5 днів, то буде вважатися, що ви подали звіт з порушенням. Крім того, дуже важливо прослідкувати, щоб поштою податкова дійсно прийняла ваш звіт. Як це прослідкувати? В першу чергу, коли ви відправили звіт, вам на Укрпошті видадуть квитанцію про відправку. На цій квитанції є трек-номер. За цим трек-номером можна відстежити, коли в податкову дійшов звіт. Крім того, дуже важливо, щоб на основі поданого вами звіту нарахувалися податки. Це можна зробити в електронному кабінеті платника податків, перейти в меню «Стан розрахунків з бюджетом» і щоб там було поле «Нараховано податків» відповідно до вашого звіту. Якщо таке нарахування відбулося, можна точно бути впевненим, що звіт податкова прийняла. Якщо сталося так, що в нарахуванні податків у вас нічого не відображається, це означає, що звіт податковою не прийнято. Відповідно, на основі цього вам треба дзвонити в податкову, питатися, чи взяли вони звіт, можливо, відмовили в прийнятті звіту, а можливо, просто не дійшов лист і потрібно буде ще раз відправляти їм звіт. Тому, коли ви відправляєте поштою, потрібно мати досить великий практичний зазор, щоб в разі необхідності помилки можна було виправити або звіт можна було ще раз відправити. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви зможете безперебійно подавати вчасно звіти в податкову. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть свої коментарі, я всі завжди обов'язково читаю та стараюсь відповідати, і побачимось з вами в наступному відео.